Директор Одеського територіального управління Національного антикорупційного бюро разом з детективами НАБУ відвідали Одеську юракадемію. Антикорупційне відомство та університет співпрацюють на постійній основі у рамках підписаного меморандуму. Наразі в найбільшій в Україні науковій бібліотеці юракадемії відкрито виставку наукових праць НАБУ. Зокрема, представлено звіт за минулі місяці, аналіз роботи та витяги законодавства. Ми обмінюємося своїм досвідом, вже який є у детективів і у нас безпосередньо інші працівники Національного антикорупційного бюро. Крім того, студенти Одеської юридичної академії мають можливість проходити практику в Національному антикорупційному бюро України. Тому вважаємо, що в подальшому будемо ці тільки нарощувати, щоб наша співпраця була більш плідною і більш масштабною. І ми вважаємо, що ті студенти, які навчаються сьогодні в Одеській юридичній академії, вони мають всі шанси бути і також в подальшому працівниками Національного антикорупційного бюро України. Також у межах візиту співробітники теруправління НАБУ поспілкувалися зі студентами Одеської юракадемії. Основні питання – досвід роботи детективів, загальні форми і методи роботи антикорупційного органу. В університеті відзначають, співпраця з НАБУ надає студентам можливість краще зрозуміти чинне законодавство та у майбутньому отримати затребувану професію. Така співпраця є корисною не лише для проведення наукових досліджень, спільних підготовки наукових висновків за запитом Національного антикорупційного бюро, а й також для підготовки майбутніх фахівців. Адже, як підкреслює Ківалов Сергій Васильович, важливо не лише надати студентам глибокі теоретичні знання, а й також практичні навички і забезпечити їх майбутнє працевлаштування. Зазначимо, що студенти та випускники Одеської юракадемії 100% працевлаштовуються по закінченню вишу або ще під час навчання. Багато з них вже проходять стажування та працюють в НАБУ.